8:45 в ефірі «Факти», головні новини ранкової п'ятниці. Вітаю вас. Ковід нарощує темпи. За минулу добу понад 9 тисяч нових хворих. Госпіталізовані 2 тисячі людей, померли 140 пацієнтів. Найбільше інфікованих на Львівщині, Донеччині, Дніпропетровщині та Одещині. Харківська область за добу перейшла від жовтої зони до помаранчевої. Регіон теж у лідерах із поширення коронавірусу. Чиновники звітують про 1500 вільних ковідних ліжок. Натомість волонтерка Наталя Попова продемонструвала фото із обласної клінічної лікарні, на яких пацієнти лежать у коридорі. Люди живуть, скажімо так, повноцінним життям, не розуміючи, що ця хвороба є, вона нікого не обирає, вона дуже підступна. Я думаю, що проблема в тому, що не ми, а люди в цілому всі легковажно ставляться до цієї хвороби. Юридично обґрунтованим та аполітичним вважають український закон про олігархів у Великій Британії. Посол Сполученого Королівства в Україні Мелінда Сімонс переконана, він може зменшити шкідливий вплив на українську політику. Та запрацює він при рішучих антимонопольних заходах, коли з'явиться конкуренція в енергетичному секторі, сильне суспільне мовлення та судова реформа. Нагадаю, напередодні із порушенням регламенту і не чекаючи висновків Венеційської комісії, 279 народних обранців проголосували за закон, який запроваджує визначення олігарх. Це багатій, яке бере участь у політичному житті, має вплив на ЗМІ та володіє природними монополіями. Його активи оцінюють у понад мільйон прожиткових мінімумів. Нині це близько 80 мільйонів доларів. Документ запрацює через півроку після набуття чинності. Якщо людина потрапить до реєстру олігархів, вона не зможе фінансувати політиків та брати участь у великій приватизації. У Сергія Шефіра стріляли, щоб залякати Володимира Зеленського. Про це в ефірі одного з телеканалів заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Він вважає, замах на першого помічника президента готували ретельно, стріляв професіонал, а всі, хто були у машині, мали загинути, тому передусім цілили у передню частину авто. Цю ж думку поділяють і в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Його засновник Валерій Кур вважає, стрілець працював не один, звідси і купчастість пострілів, і це була спроба вчинити політичне вбивство. Нині слідство вивчає записи відеокамер, будинків навколо лісу і прочісують територію. Нагадаю, замах стався вчора, позавчора на Київщині. По автівці, якою їхав Шефір, із лісопосадки випустили 18 куль із автоматичної зброї. 3 влучили у водія. Він прооперований і нині у лікарні. Ні дня без атак на Сході. Впродовж доби російські окупанти 5 разів обстрілювали позиції українських військових. На щастя, обійшлося без втрат. Гаряче було поблизу Кримського, Новолуганського та у напрямку Південного. Проросійські бойовики гатили зі станкових, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Від початку цієї доби на Донбасі поки тихо. Її називають очами військових машин. Вона вираховує ворога на відстані 15 кілометрів і точно влучає у ціль. Високоточну оптико-прицільну станцію наведення розробили конструктори ізюмського приладобудівного заводу. Аналогів їй немає в Україні. Ексклюзивний репортаж Тетяни Доцяк. Такої потужної оптико-прицільної станції українське військо ще не мало. Це робота ізюмського приладобудівного заводу, єдиного в Україні виробника оптичного скла. Після того, як вийшла публікація головного конструктора в воєнному журналі, нас засипало дзвінками, бажаючих заявляти даний прилад. Хто? Ну, я не можу цього сказати. Українське підприємство, яке займається модернізацією легкобронованої техніки. Станцію називають очами української армії. Тепловізор бачить ворога за 15 кілометрів навіть уночі. У нас сьогодні в сьогоднішніх умовах ще такого приладу в Україні немає. Навіть на Заході, не в усіх країнах є. Їх можна по пальцям перерахувати, що на 15 кілометрів бачать. Лазерний далекомір вираховує відстань до цілі, а двоконтурна система стабілізації дозволяє військовому просто на ходу прицілитися і влучити у ворога ракетою. Похибка на кілька кілометрів – всього 25 сантиметрів. Ось це око відповідає за точність наведення ракети. Це лазерний канал, який дозволяє вразити ціль на відстані 7 кілометрів. Точність вражаюча. Навідник може влучити навіть у квартирку. Оптико-прицільна станція призначена для наземної бронетехніки. Її встановлюватимуть на безпеці. БТРи, БМП і танки, та спершу її розробляли під модернізований протитанковий ракетний комплекс «Штурм-СМ», який ще називають знищувачем танків. Над розробкою конструктори Ізюмського приладобудівного заводу працювали рік. При цьому вдалося провести повне імпортозаміщення. Зроблено на українській базі, двигуни теж українські, вся механічна частина теж зроблена, матеріали зроблені в Україні. Ну а комплектуючі повністю імпортозаміщено, нічого тут, ні одної деталі російської тут немає. Тобто ми повністю незалежні. Вже до кінця року на підприємстві планують провести заводські випробування, а вже наступного року разом із конструкторським бюро «Луч» перевірити оптико-прицільну станцію на техніці. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, «Факти ICTV». Понад 70% українців вважають, що окуповані Донбас і Крим можна повернути під контроль України, а конфлікт спричинила Росія. Загальнонаціональне опитування провів Харківський інститут соціальних досліджень на замовлення представництва президента України в Криму. Із березня по квітень цього року опитали 10 тисяч людей по всій Україні. Більшість із них вважає, завершення війни на Донбасі насамперед залежить від Росії. Третина людей вказали, що конфлікт має вирішити Україна, найменший відсоток тих, які сподіваються на зусилля європейських країн. Для нас, звичайно, дуже важливо, що українці в усіх регіонах дуже чітко усвідомлюють, що ми маємо єдиний міжнародний збройний конфлікт. Значна частина українців оптимістична щодо повернення контролю над тимчасово окупованими територіями. Це, безумовно, дає нам імпульс працювати далі. Напередодні із Афганістану Україна евакуювала ще майже сотню людей, серед них 30 наших громадян та їхні родини, також двоє громадян Канади та 18 людей, яких вивезли на прохання Ватикану. Перемовини про евакуацію були складними, тривали кілька днів. Літак у Борисполі приземлився вчора о 7-й вечора. Докладніше у сюжеті. О 7-й вечора у Борисполі приземлився літак. Жодних урочистостей. Пасажири трохи розгублені та радіють, що їм вдалося врятуватися. Сьогодні вчергове успішна операція з повернення наших громадян. Протягом останніх декількох днів проводилися міжнародні перемовини щодо евакуації з Афганістану. Активну участь брали представники Пакистану, Туреччини і Катару. Лише сьогодні зранку врешті вдалося домовитися, і цивільний літак вилетів з Кабула. Дуже складні перемовини були для того, щоб дійти згоди і все-таки забрати наших громадян. І дякувати Богу, що все вдалося, і ми привезли дуже багато діток. Вчергове Україна продемонструвала свою рішучість у питанні допомоги власним громадянам за кордоном, а також простягнула руку допомоги громадянам інших країн, які її потребували. Дуже, звісно, благодарен і всім, хто участвував на цій евакуації і нас забрали. Слава Україні! Ми благодаримо всім. Успішно вдалося евакуювати майже 100 осіб. Серед них 30 громадян України та понад 40 громадян інших країн та їхніх сімей. 9 – з посвідками на проживання. Серед евакуйованих – 18 людей, яких вивезли на прохання Ватикану. Це студенти та члени їхніх родин. Також двоє громадян Канади. За це я хотів би подякувати всім представникам української держави, які співпрацювали у реалізації цієї гуманітарної ініціативи. Після приходу до влади Талібану з Афганістану почалася масова евакуація. Українські військові допомагали іншим країнам, організували 6 рейсів та загалом вивезли майже 700 людей. Анна Боль, Олена Астахова, «Факти ICTV». Катування у Криму, обстріли на Сході та конституційна криза. Управління Верховного комісара ООН із прав людини оприлюднило звіт щодо України. Дослідження тривали півроку. У доповіді йдеться про збільшення обстрілів та зростання числа жертв серед цивільних. Зокрема, за звітний період постраждало 62 людини, 15 з них загинули. Стурбовані в ООН і конституційною кризою, спричиненою відстороненням і кримінальним переслідуванням двох суддів Конституційного суду. Згадали в звіті і окупований Росією Крим. Там зафіксували факти обмеження свободи мирних, зібрань, катування та жорстоке поводження із боку ФСБ. Російських представників не пускають у будівлю парламентської асамблеї Ради Європи. Все тому, що вони щеплені вакциною «Спутник», російського виробництва, яку не визнали ні в Європі, ні у США. Російську делегацію ще й обмежили можливістю пересування Страсбургом, де розташована штаб-квартира ПАРЄ. Росіяни влаштували скандали, заявили про дискримінацію. Їм нагадали, що їхні дипломати мають можливість виступати дистанційно. П'ятеро українських студентів стали третіми у світі на міжнародній олімпіаді з теоретичної фізики. Вони залишили позаду понад 200 команд зі Стенфорда, Кембриджу, Принстона. Це колосальний результат, і він свідчить, що українська освіта на рівні найкращих міжнародних вишів. От тільки вчитися у нас нікому. Приміром, університет Шевченка щороку на фізичний факультет ледь набирає 100 першокурсників, і це на бюджет. Природничі науки в нас непопулярні і дарма, бо за цими спеціальностями майбутнє, впевнені герої нашого сюжету. Це була доба практично без сну. 5 задач. 36 сторінок за 24 години. Стільки тривала одна із найпотужніших міжнародних олімпіад із теоретичної фізики. Завдання надають професори зі США, а працюють учасники команд, кожен у себе вдома. Її типовий формат – це онлайн, але команди зазвичай до карантину зустрічалися і вживу. Україну представляють студенти фізики Київського університету Шевченка. Паралельно по всьому світу над вирішенням міскують ще 275 команд. Представники Стенфорда, Принстона, Кембриджа та інших знаменитих вишів. Це такі глобальні відкриті задачі з теоретичної фізики. Вони поєднували в собі різні галузі. Це і гравітація, і квантова фізика, і багато різних напрямків. Власне, я більш займаюся комп'ютерним моделюванням, data science, тому, власне, я взяв задачу, яка потребує навичок програмування для її розв'язання. Бо деякі завдання розроблені спеціально для олімпіади. Фізична задача не має єдиної відповіді. Студенти мають провести дослідження, під час яких можна і потрібно шукати альтернативні рішення. Фактично, це наукове відкриття в режимі онлайн. Таким чином перевіряють не просто те, як студенти засвоїли фізичні закони, а як можуть використати їх на практиці. Це міні-наукове дослідження, але оцінювання таких задач – це справді справа нелегка, тому нас оцінювали професори та доктори наук з найкращих університетів світу, і у них це зайняло 6 місяців. Врешті наші студенти фізики отримують бронзу, поступившись двом командам Масачусетського інституту, одного із найсильніших технічних вишів світу, що вкотре доводить, українці в Україні здобувають якісну освіту. Тільки от вчитися нікому. Основне питання – ми закінчимо факультет, що нас чекає, де ми будемо працювати. Щороку на бюджет фізичного факультету університету Шевченка ледь набирають 100 першокурсників. Конкуренції немає. Молодь вважає цю спеціальність неперспективною. Завершивши навчання, вчителювати дійсно йдуть одиниці, тому українські школи та університети відчувають справжній кадровий голод. Натомість щороку 50% випускників отримують запрошення вчитися або працювати за кордоном, де ця спеціальність на ринку праці затребувана. Випускники фізичного факультету – все ж люди зі специфічним складом розуму, вони гарні аналітики. Тому, окрім того, що вони можуть працювати, звичайно, по спеціальності фізиками, вони чудово можуть працювати в програмуванні, в банківській сфері, в якихось там аналітичних дослідженнях. Капітан української команди, поки тривала перевірка робіт, встиг уже вступити на магістратуру у виш Швейцарії. Для нього фізика – це запорука наукового та технічного прогресу. Без фізики у вас не було б високопровідного швидкісного інтернету, за допомогою якого ми зараз спілкуємося. Не було б ноутбука, не було б відеокамери, телефону, освітлення. Це саме тому, чому важливо фінансувати в науку і що це найбільш вигідні інвестиції. Спершу фізики відкривають цей ефект, досліджують, а потім приходять інженери і втілюють його в реальність. Студенти розвіють міф, що із такою спеціальністю немає майбутнього. Щороку десяткам українських студентів пропонують високі стипендії, наукове обладнання, можливості для розвитку і врешті вибір – залишатись в науці чи працювати в потужних компаніях. Христина Величанська, Мирослава Прокопюк, Факти ICTV. Нашої з вами допомоги потребує 14-річна Віка із Кривого Рогу. 1,5 роки тому дівчинці діагностували остеосаркому крижового відділу. Дитину прооперували в Туреччині. Зараз Віка, на щастя, в ремісії, але встановлена титанова металоконструкція несподівано зламалася. Її треба замінити, а це $25 тисяч. Гроші потрібні терміново, а ще плюс на проживання в Туреччині, ліки і за роботу реабілітолога. Родина багатодітна, тому сама не впорається. Реквізити для допомоги на ваших екранах. А далі у фактах огляд вітчизняної преси. Україна має стати виробником і експортером енергії для Євросоюзу. Тоді вона зможе почуватися більш захищено, вважає надзвичайний і повноважний посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен. Німецькі інвестори зацікавлені вкладати у виробництво зеленого водню в Україні та подальший його експорт до ЄС. Транспортування водню через мережу трубопроводів української ГТС буде вигідне. Докладніше читайте в журналі «Український тиждень». Зірка Голлівуду Анджеліна Джолі написала книгу для дітей «Знай свої права». Акторка так допомагає підліткам розібратися, які в них є права і як їх відстоювати. Володарка Оскара і 3 золотих глобусів вже 20 років активно бореться за права людини. Спочатку була послом доброї волі ООН, потім представляла інтереси біженців від імені Організації Об'єднаних Націй. Емоційне та відверте інтерв'ю з нагоди виходу книги читайте в газеті «Факти». Реакція організму на вакцину можлива у перші 72 години після щеплення. Лікарі відзначають, головний біль і втома частіше виникають після введення 2-ї дози вакцини. Реакція свідчить, організм відреагував на препарат і почалася імунна відповідь. Також на появу побічних реакцій впливає і психологічна складова. Докладніше читайте в газеті «Комсомольська правда в Україні». Українські полярники роздягнулися і підтримали кліматичний марш. Працівники станції «Академік Вернадський» сфотографувалися у літньому одязі в Антарктиді. Світлиною вони вказують на аномальні процеси, що відбуваються в унікальних екосистемах Антарктики, і привертають увагу до проблеми зміни клімату. Докладніше читайте на сайті fakti.com.ua. Ольга Кацімон, «Факти ICTV». Нова стрілянина цього разу в бакалійному магазині, який розташований у передмісті Мемфіса, штат Теннессі. Загинула одна людина, 12 поранені, всі постраждалі в лікарні, в деяких поранення серйозні, тож кількість жертв ще може зрости. Нападника знайшли мертвим, за попередніми даними він застрелився, втім поліція в ході розслідування отримала ордер на розшук ймовірного його поплічника. Інші подробиці поки не розкривають. В Іспанії знову повінь залило південний район Андалусія. Очевидці діляться в інтернеті відео вулиць із машинами по самий дах, затоплених брудною водою. На щастя, обійшлося без жертв, але місцями водіїв довелося рятувати з їхніх авто просто на дорозі. Вода прибувала дуже швидко. У деяких районах повінь заблокувала людей у їхніх помешканнях. Ними опікуються рятувальники, а синоптики повідомляють про можливість нових дощів. На Одещині триває сезон винограду. Цей рік важкий для врожаю через несприятливі погодні умови, дощі та спеку. Багато садів втратили до 50% ягоди. Садівники кажуть, останні десятиліття такого не було. Головна мета вирощування винограду в регіоні – виноробство. Чи постраждає від неврожаю ця галузь, Назар Бурхан розповість. Болгарський район – серце виноградарства на Одещині. Тут живуть болгари, молдавани, албанці та гагаузи, яким досвід вирощування винограду передавали діди-прадіди. У вересні традиційно розпочався сезон збору врожаю. Технічні та столові сорти люди збирають з самого ранку. Червоне мерло має з кожним роком все більшу і більшу тенденцію до раннього збору. Ми збирали шардоне, зараз переробимо частинку мерло і повернемось знову до білих, які більш пізно зазрівають. Валентин Христів понад 3 десятиліття вирощує столові сорти. Чоловік любить свою справу і сумлінно стежить за лозою, аби врожай був щедрим. В нього росте кілька десятків різновидів. Утім, цей рік був недобрим до винограду. Він постраждав через погану погоду, численні дощі та сильну спеку. Климат меняется, температурный режим. Не каждая сорта винограда выдерживает такую температуру. Хороших 50% у нас просто-напросто пострадали. Просто есть кусты, которые просто-напросто без слез нельзя смотреть. А ті ягоди, які вдалося зберегти, продає на ринках Одеси та Києва. Гарно вродив сорт «Одеський сувенір», який добре переносить спеку та дощ. Та найважливіше для цих людей – вино. Місцеві пишаються ним. Молодое пилобланш, белое вино. Вот это молодое вино, ей 10 дней. Сахаристость была 22. Традиційною закускою до вина є сушене м'ясо, карнак і суджук, рецепт якого передають із покоління в покоління. Тут лише сіль та перець. Коли він висихає, влага сама уходить, він ламається. А при наличии саме продукту питання, як вино, красне, біле, он само что оттягивает влагу, и получается, желудок получает необходимые самые вещества для, скажем, для работы. Потому что это постное мясо. Дієтологи радять не зловживати виноградом тим, хто має цукровий діабет чи намагається схуднути. Утім, натуральне вино має і лікувальні властивості. Тобто, якщо натуральне вино без сульфітів, то тоді воно полезно. Воно тоді обладає, допустим, такими свойствами, як підвищення кровотворення. Тобто, красне вино полезно при анемії. да, но сухое вино. В області популяризують так звану енотерапію. Виноробі радять пити їхнє вино, але невеликими дозами. Тут безліч корисних речовин – цинк, мідь, залізо. Сезон збору винограду завершиться у жовтні, коли дозріють пізні сорти ягоди. Назар Бурхан, Вадим Мірза, «Факти ICTV». Мікс звуків джазу, заварювання кави, дзенькіт трамвая та відлуння дзвону ратуші. У Львові презентували незвичний арт-об'єкт – візуалізацію звуків міста. Митці трансформували аудіодоріжки у форми. Аби все це почути, необхідно відсканувати смартфоном QR-код, що поруч із арт-об'єктом. Проєкт «Звуки міста» створили до 30-ї річниці незалежності України. Ідея належить Альоні Тимошенко, Наталі Ткаченко та Лері Гінсбург. Загалом створено 7 скульптур, які відображають звуки Києва, Харкова, Дніпра, Львова, Одеси, Маріуполя, а також звучання Автономної Республіки Крим. Проєкт «Звуки міста» покликаний дати українцям можливість відчути своє місто по-новому. Хотіли досягти того, щоб почути Україну, тому що ми можемо відчути на дотик, ми можемо побачити, загалом ми візуально сприймаємо. А звук, він трошечки інший, ми менше йому уваги звертаємо. І тому хотілося почути міста по-новому. «Хонда» оновила свій великий позашляховик. Новий «Паспорт» став більшим та брутальнішим, а найголовніше – отримав спеціальну версію для бездоріжжя «Трейлспорт». Новий «Паспорт» став першою моделлю в цій лінійці. Авто має унікальні бампери, більші капот і колеса, а також спеціальні помаранчеві значки на кузові та в салоні. Всі авто оснащені електронними помічниками, також за замовчуванням повний привід і атмосферний двигун на 3,5 літри і 280 кінських сил. У продажу нові «Хонда Паспорт» очікують вже взимку від $35 тисяч.